До 21 збільшилася кількість жертв теракту в окупованій Керчі. Поранені 68 людей, 10 із них у реанімації. У лікарні від поранень померла дівчина, повідомляють російські ЗМІ. Усіх загиблих впізнали. Російська окупаційна адміністрація продовжує заперечувати факт теракту. Слідчий комітет перекваліфікував на статтю про множинне вбивство. Представники окупаційної російської влади в Криму вже заявили, в Керчі всі освітні заклади візьме під охорону російська Нацгвардія. Сім'ям загиблих виплатять по 15 тисяч доларів, пораненим по 7,5. 17 жовтня студент Керченського політехнічного коледжу підірвав у навчальному закладі саморобний пристрій. Після із закупленої раніше помпової рушниці почав розстрілювати студентів і викладачів.